Починаємо випуск з трагічної новини. Через негоду напередодні під Києвом у Вишгородському районі загинуло двоє людей. На них впали дерева. Ще одна людина госпіталізована. Загалом на ранок неділі по Україні через пориви вітру і сильний дощ знеструмлений 101 населений пункт на Київщині, Житомирщині і Чернігівщині. Негода вирувала у більшості районів Києва. Сильний вітер ламав дерева, зривав накриття на літніх терасах. Поблизу річки Дніпро у відпочинкових комплексах вітер розкидав парасольки, шезлонги, пошкодив майно. На Волині сильним поривом вітру на озері Світязь майже 20 людей на надувних катамаранах та матрацах віднесло від берега. Відпочивальників врятували. 40 метрів правої смуги траси Київ-Одеса пішло у прірву. Сталося все вчора ввечері на ділянці біля села Троїцьке Подільського району. Аварійна ділянка шляху, що веде до Одеси, перекрита. Рух на місці регулюють поліцейські. Працюють 10 машин, які розбирають завали. Інженери намагаються укріпити трасу за допомогою насипів сухого ґрунту. Причиною суву називають тривалі зливи. Автомобільна дорога капітально не відремонтована. Водовідведення, яке не справлялося вже з існуючими опадами, відбулося намокання ґрунту, яке й дало сув. 81 загиблий, понад 1300 зниклих безвісти. Німеччина переживає лихо, яке називають повінню століття. Пошуково-рятувальна операція триває, жертв більшає. Жителів постраждалих районів евакуюють. Велика вода позмивала все на своєму шляху. Потерпає від повені і Бельгія. Тут 11 загиблих. Оксана Лотоцька докладніше. Раптова і жахлива катастрофа. Європа оцінює масштаби лиха, завданого повінню, що охопила кілька країн після рясних злив. Найгірша ситуація в Німеччині. У постраждалих районах всюди вода, бруд та уламки будівель. Он там був будинок, більше я його не бачу, там нема нічого. І там два будинки зникли, вони розвалилися миттєво, не встигла і оком змигнути. З огляду на погоду, я сказав би, що ми не в порядку. Особливо, якщо подивитись на бруд, який повсюди в наших домівках. Міст розвалився, вода розлилася, будинки позмивало. Таке лихо, як Друга світова війна. Десятки загиблих і сотні вважаються зниклими безвісти, і цифри ще продовжують рости. Німці називають нинішню повінь потопом століття. Вода зруйнувала або пошкодила багато будинків, обвалила кілька мостів, позносила авто та повикорчовувала дерева. Понад 200 тисяч осель без електрики. Рятувальники вивозять людей із затоплених помешкань. Люди рятуються від повені на верхніх поверхах і навіть на дахах. Всю ніч мої родичі провели на горі, у цілковитій темряві, бо немає електрики. Телефони не працюють. Звечора ми намагалися зв'язатися з ними, і це виявилося дуже складно. Напередодні в регіоні побував десант чиновників від уряду. Влада обіцяє постраждалим негайну допомогу. Масштаби наслідків дійсно аномальні. У нас доволі часто бувають повені, але такого, як зараз, ніколи не було. 12 людей загинули через повінь у Бельгії. По всій провінції Лімбург оголосили евакуацію. Багато пошкоджених будівель небезпечні для проживання. Десятки людей можуть опинитися просто неба. Ми жили тут із сестрою, але зараз нам сказали, що наш будинок може розвалитися, і ми маємо виїхати. Одразу після рясних злив кілька місцевих річок вийшло з берегів, і рівень води продовжує підніматися. Оксана Лотоцька, факти ICTV.